Яйця, 4 яйця. І пішли яйця наші. Пішли для збивання. 2, 4. Добавляємо туди щепотку солі. Чуть-чуть, капелюшечку. Сіль. Починаємо збивати. Обов'язково треба збивати. Збиваючи, додаємо цукор. 1 стакан. Та додаємо 1 стакан муки. Постійно збивати, збивати і збивати. Вона повинна хорошо збити. Підготували форму, вже вона в нас підготовлена, обкрита пергаментом. Якщо немає пергамента, можна взяти манну крупу, посипати кругом манною крупою і теж не буде приставати. Далі беремо наші красиві яблучка, красавці такі. І нарізаємо такими ломтиками повністю на всю, на весь противень. По формі ми його розкладаємо і заливаємо наші яблука приготовленим. Заливаємо приготовленим уже тістом. Тістом приготовленим. Щоб все повністю, щоб тісто залило всі яблука. Ось таке в нас цікаве вийшло, такий пірог іще сирий. Тепер він піде в духовку на 15 хвилин при температурі 200 градусів. Все, в духовочку, будь ласка. Опа, є. Температура 15 хвилин. Оп, 15 хвилин є. Все, нехай відпочиває. От такий чудовий у нас пірог вийшло. Дуже швидко, смачно, за 15 хвилин. І дуже гарно буде дивитися на столі.